дуже модно сьогодні прийшло говорити про мову. А не якій ви мові служите, а якою ви мовою служите. І так дивно, що ніби Богу потрібний переводчик. Що Бог мови ніби якоїсь не розуміє. Та всі мови, які є на землі, це є мова Божа. Якщо ти превозносишся мовою, а робиш безстидні діла, безстидні справи, вчинки, що тобі та молитва, на якій мові моляться? Бог каже, приймає молитву ті, які моляться від серця, чистим серцем, у мирі, прощенні, з чистою душею, розумом. А всі сьогодні перейшли, прикриваються, знаєте, такими, як благими намірами, дорога викне в ад. Та Бог приймає всі мови. Але ти ніколи не молився, ти ніколи не був у церкві, не будеш молитися. Але ти себе хочеш превознести, бо ти якась, здається, не такою мовою. Мовою моляться, браті і сестри, яку Бог відкрив, яку Бог дав. Люди не сотворили ніякої мови. Бог дав мови, Бог змішав мови. Коли люди хотіли по своїй гордості побудувати Вавилонську башню і досягнути до рівності, величі Божа, Бог змішав язики. І вони стали один одного не розуміти. І вони припинили свою непотрібну свою гординю будівлю. Бог змішав язики. І всі мови, які є на світі, це є дар Божий. І ми молимося по тому, тій мові, яку Бог відкрив нам, для того, щоб ми прославляли Бога. Якщо ті люди не зрозуміли, якою мовою моляться, то значить, ви ніколи не пізнали і Бога. Тому що Бог все дає людині во благо. І нам потрібно завжди молитися так, щоб було Богу угодно. І Бог почув нашу молитву. Поможи нам всім, Боже. Спасибо, Господи.